Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – молодий місяць у стрільці. І що він принесе кожному знаку зодіака? На що більше звернути увагу? Як з максимальною користю пройти цей лунний місяць. Енергія цього молодика вимагає не просто мрій, а й кроків. Якщо ви плануєте зміни, почніть діяти, складіть план, знайдіть ресурси, зробіть перший дзвінок. Але Меркурій ретроградний, тому плани, які будете ставити, краще записати на чернетку, а потім після 15 грудня ще раз передивитися їх і вирішити. Стрілець – знак пошуку істини, пригод та амбітних планів. Це час для постановки високих цілей і сміливості, яка допомагає глянути на життя ширше. Молодий місяць у стрільці несе в собі потенціал для набуття внутрішньої свободи і розуміння себе через взаємодію зі світом. Враховуйте також те, що за зовнішньою легкістю можуть ховатися серйозні наміри або глибока внутрішня трансформація. А тепер давайте розберемо, як кожному із знаків використати потенціал молодика в стрільці з максимальною користю. Для знаку Овен і для тих, у кого молодий місяць у стрільці 1 грудня проходить у 9 секторі гороскопа. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на своє уявлення про себе та про мир, роботу над собою, духовне зростання та розвиток, встановлення зв'язку з вашим вищим «Я». Можливо, ви знайдете свого наставника або вчителя, а також робота в духовній школі або заняття духовними практиками можуть принести реальний результат. Будьте обережні під час роботи з документами. Бажано перевіряти документи, пов'язані з візами, посвідкою на проживання, отриманням громадянства, з міжнародними відносинами. Так як до 15 грудня Меркурій ретроградний, а ще й Юпітер ретроградний, а це може говорити про те, що на вирішення всіх цих питань потрібно більше часу, а помилки потім доведеться виправляти. Якщо у вас є справи, пов'язані із захистом дисертації, отриманням диплому, взаємодією з викладачами вищого навчального закладу, будьте уважні. Протистояння ретро-Меркурія та ретро-Юпітера – це протистояння між вчителем та учнем. І, можливо, нову інформацію, яку захочуть вам передати, вам буде складно включити в уявлення своєї картини світу, що може викликати конфліктну ситуацію. Але не виключено, що після переходу Меркурія в прямий рух ви зможете прийняти цю інформацію. У Марса і в точці молодика, правда, вже дуже віддалений, є гармонійний аспект до кармічного лунного вузла еволюції. Тому постарайтеся діяти з найвищими намірами, щоб напрацювати позитивну карму. Точка молодика і Марс роблять гармонійні аспекти до вашого знаку, тому у вас може бути досить багато сприятливих тенденцій, пов'язаних з поїздками, переміщеннями, розбудовою зв'язків, спілкуванням з іноземцями, міжнародними організаціями, особливо якщо ви раніше співпрацювали з ними. Також можуть вирішуватися незавершені юридичні питання. Тому проявляйте активність у сфері, яка пов'язана з покращенням вашого соціального становища, зі здобуттям впливу на досить велику кількість людей. Тому визнання та авторитет, які ви маєте здобути протягом цього місяця, можуть дати вам удачу та чудовий результат. Цей лунний місяць для вас може стати часом отримання нових знань та розширення кругозору, вдалих умов для навчання та подорожей.
Можливо, ви приймете рішення передавати свої знання, відновити навчання, пройти курси удосконалення, а у когось відбудеться зустріч з авторитетною особистістю та вплине на ваші переконання і світогляд. Також є шанси отримати ділову пропозицію від іноземних організацій, з якими ви раніше працювали, або можуть нагадати про себе знайомі чи друзі з інших країн. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого молодий місяць у Стрільці, 1 грудня проходить у 8 секторі гороскопа. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на загальні фінанси, спільні ресурси, фінанси та спільне майно з партнерами по шлюбу та бізнесу, інвестиції, активи та капітал. І ще гроші бізнесу, гроші інших людей – на податкові зобов'язання, страхові організації, спадщину, а також рішення кризових моментів, позбавлення шкідливих звичок чи залежностей. Ймовірно, настав час навчитися не лише заробляти, а й грамотно розпоряджатися своїми грошима. Не виключені розбіжності щодо спільних фінансів та спільних ресурсів з партнерами, а також грошей бізнесу. Тому будьте обережні та уважні у відносинах з банками, кредитними організаціями, податковою, страховими організаціями та питаннях, пов'язаних з аліментами, іпотекою, тому що можуть бути несподівані перевірки ваших фінансових документів. Також зверніть увагу на банківські рахунки. Будьте уважні під час переказу грошей. Меркурій ретроградний, тому не виключені затримки в переказах чи отримання грошей, непорозуміння. Також можуть бути образи із вашими сексуальними партнерами. І це добрий час для аналізу своїх глибоких внутрішніх страхів і фінансових блоків. Не забувайте перечитувати і перевіряти ще раз всі домовленості. Добре закривати борги та кредити, і ви зможете стати абсолютно вільною людиною. Ви можете отримати прибуток від колишніх вкладень, виступів або юридичних справ, а також від колишніх спільних фінансових операцій. Але важливо бути дуже уважними до деталей та враховувати інтереси ваших партнерів. В цей час не треба ризикувати з фінансовими вкладеннями. А також в цей час відносини з інтимними партнерами можуть проходити перевірку на довіру та надійність. І якщо у вас були проблеми, що повторюються, і немає надійності і довіри до партнера, то ви можете розлучитися, так як планети вимагають перевести відносини на новий рівень. У кризовій ситуації ви можете швидко і чітко діяти, і у вас буде сила та сміливість, про які ви навіть не підозрювали. Також, оскільки восьмий дім гороскопу – це дім таємниць, можливо, ви зацікавитеся езотерикою, трансформаційними практиками, вивченням нетрадиційних методів, щоб проникнути в таємниці роботи підсвідомості. Бажаю вам успіху! Для знака близнюків і для тих, у кого молодий місяць у Стрільці, 1 грудня проходить у сьомому секторі гороскопу. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на ваших партнерів по шлюбу та бізнесу. Для вас молодик стане дзеркалом у стосунках. Чи є люди, з якими час попрощатися? Чи навпаки, ви забули зміцнити важливі зв'язки? Поговоріть чесно, навіть якщо це складно. Ви можете діяти за сценарієм, який передбачає, що виграє найсильніший, а в карті молодика багато напруги та протистоянь. І не виключено, що вищі сили не дадуть вам йти цим шляхом. У кращому випадку ви потратите багато енергії та ресурсів у боротьбі, конфліктах та війні, і нічим добрим це не закінчиться. Тому дуже важливо знайти інший спосіб вирішення питань та вибудовувати гармонійні відносини, йти дипломатичним шляхом, зважувати всі «за» і «проти», та вибудовувати відносини на основі любові та поваги. І важливо в цей лунний місяць, оскільки Венера – управитель вашого знаку і має гармонійні аспекти до Урану та Нептуна,
що говорить про те, що важливо прагнути, правильно співпрацювати та домовлятися. Це буде найкращою стратегією на цей лунний місяць, і вона, швидше за все, приведе вас до позитивного результату. Намагайтеся уникати прямих конфліктів та війни, та намагайтеся знаходити точки дотику, компроміси чи можливості домовитися. Але домовлятися краще після 15 грудня, коли Меркурій вийде з ретроруху, а домовленості, укладені на ретро-Меркурії, швидше за все доведеться переглянути. Тому ви можете здійснювати підготовчі дії з питань домовленостей, контрактів, угод, а остаточно підписувати після 15 грудня. А для повторних переговорів час цілком сприятливий. Можливі зустрічі з колишніми партнерами, можуть відновлятися відносини, спрямовити енергію на відновлення. Це стосується також і ділового партнерства, і в діловому партнерстві можуть бути великі просування. І ви можете також повертатися до колишніх проєктів разом, прислухатися до партнерів, звертати увагу на деталі, які вам підказують. Якщо ви працюєте з клієнтами, то в цей час можуть повертатися колишні клієнти. Але якщо немає спільного бачення цілей, поваги з вашими партнерами, то, можливо, вам доведеться пережити розрив відносин з партнером по шлюбу або бізнесу, з діловим партнером. Але потрібно бути в цей час обережними зі словами, тому що різкі слова можуть бути останніми у ваших відносинах. Тому в цей молодий місяць можна почати вивчати психологію відносин, що дуже допоможе надалі. Намір: я залучаю у своє життя здорові, щирі стосунки та відпускаю токсичність. Бажаю вам успіху! Для знаку Рак і для тих, у кого молодий місяць у Стрільці 1 грудня проходить у 6 секторі гороскопу. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання зміцнення здоров'я, профілактики захворювань, налагодження оптимального режиму дня, вирішення побутових питань, повсякденних обов'язків, питань роботи, відносин із співробітниками, найманими працівниками, організації робочого місця. У цей період ви можете повернутися на колишнє місце роботи. Також можуть піднятися старі невирішені питання чи непорозуміння з колегами по роботі. Чи відбудуться зміни у графіку роботи? Будьте уважні при роботі з діловою документацією. Меркурій ретроградний, тому, можливо, доведеться виправляти помилки в документах. Це період, коли ви маєте можливість переглянути робочий графік, подумати, що можна вдосконалити в робочих процесах. А якщо ви керівник, то переглянути обов'язки підлеглих, наскільки ефективна взаємодія в колективі, переглянути бізнес-процеси, можливо, змінити зону відповідальності співробітників, систематизувати, раціоналізувати, класифікувати робочі процеси, загалом упорядковувати робочі процеси, щоб колектив працював як злагоджений механізм, що підвищить продуктивність праці та оздоровить відносини в колективі. Але зараз ви можете передивлятися, а рішення приймати після 15 грудня. Відточуйте свою майстерність, вчіться новим навикам та вмінням, вибудовуйте гармонійні стосунки в робочому колективі. Остаточне рішення ухвалюйте після 15 грудня. Завдання зі здоров'я. Зверніть увагу на своє здоров'я. Ви можете повернутися до здорового способу життя, до щоденних тренувань. Шостий дім гороскопу пов'язаний з нашою ефективністю, режимом дня, розкладом. Подумайте, як влаштувати ваш день. Перегляньте режим дня, графік роботи, навантаження, харчування, звички. Можуть нагадати про себе старі хвороби і доведеться повторно пройти обстеження або розпочати повторний курс лікування, або повернутися до послуг тих людей, до яких раніше зверталися. Можливо, комусь знадобиться профілактичне лікування або профілактичні процедури, вітаміни, мікроелементи. Нові методики не поспішайте впроваджувати.
Їх найкраще впроваджувати після 15 грудня. Намагайтеся не залучатися до стресових ситуацій, бережіть нервову систему, розслабляйтеся і висипайтеся. Підтримуйте фізичне тіло, збалансуйте фізичні навантаження. Час роботи та відпочинку. Позбавляйтеся шкідливих звичок. Завдання – зрозуміти потреби свого організму. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого молодий місяць у Стрільці 1 грудня проходить у 5 секторі гороскопа. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання лідерства, відносин з дітьми, романтичних відносин, самореалізації, творчих проєктів та ідей. У цей період можуть повернутися минулі романтичні захоплення. Можливо, вам доведеться переглянути старі почуття або переглянути свої очікування в поточних відносинах. Не виключені непорозуміння у стосунках із коханими. Дайте собі час для роздумів і не поспішайте приймати рішення. Також не виключені нові знайомства. Але після виходу Меркурія із ретроруху, швидше за все, вам доведеться переглянути ці відносини. Можливо, вони зовсім не виправдають ваших очікувань. Але це не говорить про те, що вони не будуть важливими для вас. Навіть нова людина, яка з'явиться у вашому житті, може повторити ситуацію із минулого, і ви пройдете старий сценарій стосунків, але цього разу зробите висновок. Це підказка, що треба переосмислити, як ви взаємодієте та вибудовуєте стосунки. І, звичайно, цей період не для укладення шлюбу і не для покупок дорогих речей. П'ятий дім гороскопу – це дім творчих здібностей. Тому в цей молодий місяць добре почати розвивати свої таланти, про які раніше замислювалися, але ніяк не наважувалися. Старі захоплення або хобі можуть нагадати про себе і вимагати уваги, і ви зможете повернутися до того, що колись приносило вам радість. Якщо ви втратили радість життя, то саме час повернутися до тих захоплень, які колись радували вас, які приносили вам задоволення. Також можуть виникнути питання, пов'язані з дітьми, і вимагати вашої уваги. Можливо, стане питання про репетитора, додаткові заняття, і ви зможете відновити зв'язки з вчителями ваших дітей, або можуть просто відбуватися випадкові зустрічі з ними. Ви можете подати заявку на повторну участь у конкурсі, у змаганнях, прослуховуванні, тобто період для перегляду якихось важливих справ, пов'язаних з вашими дітьми або вашим особистим дітищем, якому ви віддаєте душу. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого молодий місяць у Стрільці 1 грудня проходить у 4 секторі гороскопа. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання сім'ї, дому, нерухомості, відносин зі старшими по роду та іншими родичами. Важливий молодий місяць для перегляду та доведення до кінця справ, які пов'язані з вашими домашніми заняттями, навколишнім середовищем та сім'єю. Можуть піднятися старі невирішені питання у сімейних стосунках, нагадати про себе старі конфлікти. Молодий місяць може торкнутися теми відносин у сім'ї, теми контролю та залежності у сім'ї. Це гарний час для відновлення відносин із найближчими людьми. Але якщо в сім'ї довгі проблеми, проблемні відносини, то дуже важливо в цей час спокійно розібратися у всьому, поважаючи думку кожного члена сім'ї, тому що імпульсивність може все зруйнувати. Завдання – перевести відносини на більш високий рівень. І планети дають нам цю нагоду. Так, доведеться, можливо, уникати конфліктів, але важливо діяти у напрямі гармонізації відносин. Це час, коли ви можете вирішити взяти відповідальність за своїх батьків і за умови їхнього життя. Може виникнути важлива справа у зв'язку з батьками. Добре налагоджувати стосунки із мамою. Також ви можете почати відновлювати свій родовід, попрацювати з деревом роду, згадати предків.
відновити забуті традиції, зібрати всю свою родину, кровних родичів у своєму домі, чи відвідати місця, де ви народилися. Тобто ви можете відновити будь-яку традицію, яка для вас здається дуже важливою. Цей період підходить для того, щоб повернутися до старих проєктів, пов'язаних із ремонтом, покращенням комфорту в домі, переплануванням, переїздом, придбанням земельної ділянки. Тому в цей період добре ще раз переглянути всі варіанти, а рішення приймати після виходу Меркурія в прямий рух. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого молодий місяць у стрільці 1 грудня проходить у третьому секторі гороскопу. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання інтелектуального характеру, питання поїздок, робочих відряджень, транспорту, спілкування з братами-сестрами, сусідами, навчання та навчання на курсах. В цей період можуть виникати питання довіри, отримання інформації. Ви можете щось неправильно зрозуміти, чи вас можуть неправильно зрозуміти. Проаналізуйте, як ви можете налагоджувати зв'язки. Ви можете вирішити покращити свої навики комунікації. Можливо, на якихось курсах, або самі будете проводити ці курси. Також добре розвивати свої творчі та лідерські якості. Якщо ви давно вже не водите машину і хочете вдосконалити керування автомобілем, то це гарний час для цього, щоб відновити або покращити свої навички. Якщо ви хочете в цей час придбати нову машину або якийсь інший транспорт, то це гарний час вибирати, але новий автомобіль із салону краще купувати після виходу Меркурія і Марса із ретро-руху. Але техніку, що була у вжитку, можна і продавати, і купувати. Добре зробити техогляд автомобіля, дрібний ремонт. Не виключено поломки техніки, і потрібно буде шукати потрібні зв'язки або контакти. Час позбавитися тих контактів у вашому оточенні, які заважають вам звільнитися від тих зв'язків, в яких ви відчуваєте жорсткий контроль, або відносини будуються тільки на почутті провини для вас. Зверніть увагу на стосунки зі своїми братами та сестрами, сусідами, з тими, з ким проходите навчання. Не виключено, що ви отримаєте якісь звістки від братів, сестер, сусідів, чи доведеться переглянути старі конфлікти. Точка молодика в гармонійному аспекті до вашого знаку, тому всі питання будуть вирішуватися за допомогою людей, головне приймати цю допомогу і чути підказки. Можливо, комусь із близького оточення буде потрібна ваша допомога, і ви повернетеся до невирішених питань. Може відбутися зустріч із людиною з минулого, і це буде не випадково. Про щось важливе вона нагадає. Потрібно все проаналізувати та виправити помилки. Хороший лунний місяць для повторних виступів, наприклад, з лекціями, для повторних інтерв'ю, співбесід. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого молодий місяць у стрільці 1 грудня проходить у другому секторі гороскопа. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання матеріальних та духовних ресурсів, цінностей, самооцінки та фінансів. Можуть піднятися питання для перегляду особистих доходів, того, чим ви обмінюєтеся зі світом. Порушуються питання фінансів, можливе поглиблення та доопрацювання цих тем. Від вашого вміння вести переговори та домовлятися безпосередньо залежить рівень вашого доходу. Проведіть інвентаризацію того, що ви маєте. Перегляньте список покупок, необхідних для вас. Перегляньте бюджет. Поверніться до старих фінансових планів. Можливо, потрібно щось змінити, переглянути. Добре попрацювати над бюджетом, визначити та написати список бажаних придбань, розподілити бюджет з урахуванням майбутніх покупок. Можливо, повчитися фінансовій грамотності
Також добре в цей період звільнити місце від непотрібного для того, щоб отримати бажане після виходу Меркурія із ретроруху. Це допоможе увійти грошовому потоку. Важливо переглянути і знайти баланс між тим, що ви отримуєте і скільки витрачаєте, а також скільки ви віддаєте іншим людям. І, звичайно, попрацюйте над своєю самооцінкою. Визначте, зрозумійте свою унікальність для інших людей. І це теж збільшить грошовий потік. Самооцінка включає почуття впевненості, енергію, здоров'я та голос. Попрацюйте зі своєю власною цінністю, вашими пріоритетами, тому що від цього залежатиме розширення вашого грошового потоку. Не рекомендується робити великі покупки або інвестиції, оскільки є ризик переплатити або зіткнутися з несправністю. Можуть нагадати про себе старі борги. Також зверніть увагу та перегляньте свої фізіологічні потреби тіла. Складіть список цінностей, і ви зрозумієте, що деякі цінності не мають для вас ніякого значення, тому що вони просто нав'язані, і ви можете звільнитися від них. А також ви можете звільнитися і від відносин, які б'ють по самооцінці. Визначте собі, яку цінність ви маєте, що ви можете дати людям, тобто як ви можете монетизувати свої знання, навики, вміння. І це вплине на рівень вашої енергії, впевненості у собі, на вашу кар'єру і здоров'я. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого молодий місяць у Стрільці 1 грудня відбувається в першому секторі гороскопу. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на себе особисто, на гармонізацію стосунків із самим собою. І насамперед, це внутрішня робота з собою, над розвитком своєї особистості, авторських проєктів, зміцнення здоров'я і навіть питання узгодження з партнерами. Добре почати вивчати те, що вам дасть більше впевненості у собі та почуття свободи. Період змусить задуматися про свій особистий імідж, самооцінку. Знайдіть кілька якостей, якими саме в собі ви захоплюєтеся. В цей час не рекомендується робити косметичні операції. Меркурій ретроградний. Час підходить для переоцінки своїх цілей та дій, перегляду старих планів та методів самовираження, кардинальні зміни у зовнішньому вигляді, покупки нового гардеробу перенесіть на директний Меркурій після 15 грудня, оскільки зміни можуть не виправдати ваших очікувань, а поки що можна обмірковувати різні образи та ролі. Також це чудовий час попрацювати над своїми лідерськими якостями. Це ваш час. Енергія молодика посилює вашу природну сміливість, дає право мріяти поповній. Але не забувайте, мрії вимагають планів. Напишіть список цілей на 25-й рік та почніть з малого. Для вас це час постанови цілей і намірів, але накидайте на чернетку, а після 15 грудня ухвалите остаточне рішення. Також добре попрацювати над негативними якостями, такими як гординя, егоцентризм, марнославство, закритість, зарозумілість, негативні думки та емоції, щоб розкрити свій потенціал та відкрити можливості розширення чи отримання ідей для нових проєктів, особистісного зростання, відкритого прояву себе, щоб дарувати людям тепло та надихати їх. Молодий місяць також може торкнутися партнерських відносин. Можливе непорозуміння з оточуючими, повернення минулих невирішених питань у стосунках. Ви можете вирішити також звільнитися від хворобливих стосунків, у яких вас, можливо, контролюють, чи стосунки тримаються на почутті провини. Також можуть повернутися старі партнери, і ви вирішите відновити відносини, які раніше, можливо, недооцінювали. І ви можете проявити свою ініціативу у відносинах як особистих, так і ділових. Бажаю вам успіху!
для знаку Козоріг і для тих, у кого молодий місяць у стрільці 1 грудня відбувається у 12 секторі гороскопу. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання самопізнання, самоаналізу, дослідження питань віри, таємниць, підсвідомих процесів, трансформації особистості, творчого усамітнення, роздумів, синтезу минулого досвіду. Ваш знак славиться працьовитістю, але молодик закликає вас зробити паузу. Внутрішній голос підкаже, куди рухатися далі. Медитація, прогулянки на природі – все це допоможе почути себе. Намір – я довіряю своїй інтуїції і роблю кроки назустріч своїй меті. Це дім завершення, звільнення від чогось, може бути звільнення від хвороб, боргів, роботи, проєктів, відносин. Це дім, пов'язаний з усамітненням. Саме в усамітненні ви зможете відновити душевну рівновагу та гармонію та підбити підсумки. У цей період можуть піднятися старі невирішені емоційні проблеми, які вимагатимуть аналізу та усвідомлення. І це можливість усамітнитися та поговорити зі своєю душею, відпочити та накопичити сили і енергії. Це чудовий час для роботи над внутрішніми страхами, зцілення від старих емоційних травм чи завершення таємних процесів, проєктів. Добре при необхідності відвідати психолога, і ви зможете подолати якусь глибоку приховану психологічну проблему, подолати страхи. Прислухайтеся до своєї інтуїції, аналізуйте сни. Тут можуть бути підказки. Дуже добре, якщо ви влаштуєте собі відпочинок біля води. Відвідайте місця сили, помедитуйте, почитайте молитви, займайтеся творчістю, арт-терапією, роботою з архетипами, легендами, міфами. 12-й сектор гороскопу – це також благодійність у будь-якому вигляді. І не обов'язково грошима. Прояв співчуття, милосердя, допомоги іншим, волонтерства – це плюс у карму. Розкривайте свою інтуїцію. Також добрий результат дасть вивчення чогось таємного, містичного, окультного. Попрацюйте над такими негативними якостями, як ілюзії, замкнутість, витання в хмарах, почуття жертви. Мрійте, визначте, що ви хочете створити в майбутньому, розкривайте свої таланти та здібності і починайте діяти після 15 грудня, коли Меркурій вийде із ретроградного руху. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого молодий місяць у стрільці, 1 грудня відбувається в 11 секторі гороскопа. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання дружби, громадських справ, колективних проєктів, довгострокових цілей, надій та мрій, вашого уявлення про своє майбутнє. Не виключені непорозуміння з друзями чи у колективах. Також ви можете вийти із кола друзів через погані стосунки, непорозуміння, або ви відчуваєте, що ви потрапили під контроль або залежність від когось у вашій групі, і вихід з цієї групи – це буде правильно. Можуть нагадати про себе невирішені, незавершені питання у командних проєктах. Можуть повернутися старі друзі, і це чудовий період, щоб приділити увагу своїм друзям та подругам, колективу однодумців, можливо зустрічатися та провести чудовий час, а може відновити втрачені стосунки. Це час для перегляду ваших соціальних зв'язків, соціальних проєктів та цілей на майбутнє. Не розпочинайте нові колективні проєкти, але аналізуйте, завершуйте та переглядайте старі. Зосередьтеся на колективних ініціативах. Подумайте, як можна допомогти оточуючим. Ви можете знаходити незвичайних людей. Об'єднайтеся з тими, хто поділяє ваші мрії, та створіть щось особливе. Від ідеї до реалізації один крок, який ви зможете зробити після 15 грудня. Намір – я будую зв'язки
які роблять мене сильнішим і допомагають мені реалізувати свої мрії. Також перегляньте усі сфери життя та свої довгострокові плани на майбутнє. Ваше завдання – пройтися по всіх сферах життя і зібрати воєдину свій образ бажаного майбутнього. Яке воно має бути? Як ви себе бачите в ньому? Хто ви? Де ви живете? Чим займаєтеся? Як заробляєте? Молодий місяць у стрільці нагадує нам, щоб змінити щось зовні, потрібно почати із середини. І нехай ваша чесність із собою стане першим кроком до змін, які здивують навіть вас. Також це період, щоб передавати свій досвід іншим людям, але не забувати про свої цілі, а колектив допоможе вам у досягненні ваших цілей, можливо, ідеями чи реальною допомогою. І, звичайно ж, 11-й сектор гороскопу – це ще й усе, що пов'язано з інтернетом. Тому у вас може з'явитися можливість взаємодіяти з людьми через інтернет, інтернет-проекти, знайомства через інтернет, розвиток свого блогу. Але спочатку почистіть всі непотрібні зв'язки, пов'язані з інтернетом. Завдання – мислити нестандартно, якщо є необхідність провести необхідні реформи, добре попрацювати над прийняттям, оскільки в цей період це може проявитися. Бажаю вам успіху! Для знаку риб і для тих, у кого молодий місяць у стрільці 1 грудня відбувається у 10-му секторі гороскопа. Цей лунний місяць звертає вашу увагу на питання кар'єри та професійної діяльності, відносини з керівництвом та старшими, теми досягнення цілей та довгострокових проєктів, відносин із законом і з державними структурами. Нові проєкти розпочинати не потрібно, а просувати старий проєкт, який вже адаптований до нових умов – це добре. Також час добрий для того, щоб переглянути та відновити свій бізнес, повернутися до незакінчених проєктів, і це буде сприятливо. Те саме стосується і до роботи, якщо ви шукаєте роботу в цей час, то шукайте там, де ви колись працювали. В цей період можуть повернутися на вирішення питання з керівництвом, держструктурами, затримки у просуванні по службі, питання кар'єри та статусу можуть програтися повторно. Якщо стосунки з керівниками не складаються, проблеми повторюються і ви відчуваєте, що вас зневажають і вас недооцінюють, то ви можете прийняти рішення піти з цієї роботи. А в тому випадку, якщо хороші і нормальні відносини, ви можете навпаки поліпшити їх. Також ви можете спробувати відновити стосунки з колишнім керівництвом. Не виключено повернення до особистих чи ділових офіційних відносин. Також це час для перегляду внесення змін до кар'єрних планів, планів бізнесу. Ухвалення важливих рішень перенесіть на період прямого руху Меркурія після 15 грудня. Це відмінний період для аналізу своїх цілей та планів, їх коригування та для завершення старих проєктів, для перегляду та коригування, виправлення професійних цілей, цілей бізнесу. Точка молодика в напрузі до вашого знаку, але енергія вам дається для вирішення всіх питань. Не бійтеся брати на себе більше відповідальності. Це допоможе в досягненні мети, просування кар'єрними сходами. Ставте перед собою чіткі завдання та цілі. Пропишіть план їхнього досягнення. А після 15 грудня зможете планомірно йти вперед. На вас чекає кар'єрний прорив. Але якщо ви перестанете боятися власних амбіцій, подумайте, чого ви хочете досягти. Напишіть список конкретних кроків та дозвольте собі мріяти. Намір – я впевнено рухаюся до своїх кар'єрних цілей. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!